я відчуваю себе як, знаєте, якимось тут іноземцем, бо кругом чужа мова, по телебаченню, по радіо, кругом, яку станцію не включиш, кругом російська мова. Хочеться знайти український, щось почути. Я зрозумів, бо був в Європі, по країнам їздив. Там всі говорять на своїй мові. Якщо ти не знаєш їхньої мови, ну ти глухий і німий. Тобі там нема місця. Треба навчитися їхньої мови, наприклад, французької чи португальської. А до нас приїжджають, вони не спішать навчитися нашої мови, а говорять на російській. І багато людей, які вже живуть тут, нам дуже тяжело навчитися української мови. Мені дуже сподобалася одна передача з Казахстана. Хлопчина, 18 років йому, він навчився української мови по телебаченню. Людина хотіла, чи сподобалась йому наша мова, і він навчився. Тут люди живуть роками, віками і не можуть навчитися рідної мови, нашої мови. Хоча хай буде їхня нерідна мова, але ти тут живеш, ти маєш знати нашу мову. Ти говори собі російською, так, чи якою, чи казахською, чи німецькою, неважливо, але ти маєш перше знати нашу. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.